Всім доброго дня! Чудово, а тепер все те саме, тільки жвавіше, енергійніше, потужніше. Співають всі присутні на DJ's Goal і група Tartar. З України грають у футбол. Що нам всі потрібно? Нам потрібен гол. Покажіть на хлопці школу, покажіть на клас. Хай суперник ваш ніколи не забуде вас. Всі разом! Україно, забивай! Україно, забивай! Забивай! Ось і гри перемагай! Ось і гри перемагай! Хей, хей, хей! Україно, забивай! Україно, забивай! Забивай! Ось і гри перемагай! Ми єдина сила, ми єдиний фронт. З вами вся країна, з вами весь народ. Як ночі лягаємо спати, молимось за вас. Час перемагати, хлопці, забивати час. Всі разом! Україно, забивай! Україно, забивай! Забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Hey, hey, hey! Україно, забивай! Україно, забивай! Забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Hey, hey! Ми дружно сидимо на трибунах стадіону, гучно кричимо. І тут наші забивають гол! Гол! Україно, забивай! Україно, забивай! Забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Хей, хей, хей! Україно, забивай! Україно, забивай! Забивай! У цій грі перемагай! Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен голий український футбол. Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен влучний український футбол. Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен гарний український футбол. Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен сильний український футбол.